Вітаю. Мене звати Олеся Кузьменко, я керівник благодійного фонду «Чужих дітей не буває». Вчора, після того, як ми дізнались про вибух і почули, ми відразу зібралися з групою волонтерів, наших колег, і приїхали для того, щоб зробити такий пункт, де ми зігрівали цілий вечір, цілу ніч і по цю хвилину наших рятівників, поліцію, тобто всі служби і всіх людей, які є на цій закритій території. Тому що інакше, ну, тут не можна сказати, що ця ідея чи виникла, чи не виникла. Ми це робимо постійно, починаючи з 24 лютого, ще з початку повномасштабного вторгнення. Тобто ви тут на цьому місці заходите з вчорашнього вечора? З вчорашнього вечора на цьому місці, не відходячи ні на хвилинку. Ви теж? Так, і ви... Важко? Ні, не важко. Ми бачимо очі людей, яким дійсно важко. Це сльози, це розпач, це біль і це страшне горе, тим більше, що під уламками ще дуже багато людей і дітей. Це дуже важко дивитися, тому наша втомленість, вона взагалі ні в чому не проявляється. Це цей мізер, який ми можемо зробити для наших земляків. Дякую. І вам дякую.